Фінансові установи здешевлюють кредити для бізнесу. До кінця року в Укрсоцбанку, який входить до міжнародної Unicredit Group, прогнозують зниження ставок до 18-19% річних у гривнях. Подешевшують і депозити. Головно у великих банках, що мають іноземних акціонерів, адже вони найнадійніші. 20% вкладчиків в українському ринку довіряють банкам, ісходя із наличия в ньому іностранного капіталу. 40% вкладчиков возвращаются в тот банк, у которых был с ними уже совместный успешный опыт работы. Наприкінці 2010-го ставки за депозитами можуть подешевшити до 14-15% річних у гривнях, 6-7 у доларах та 4-5 у євро, прогнозують в Укрсоцбанку. Кожен місяць плюс 500-600 мільйонів по депозитам, і ще возвращається там мільйонів 700 денег із кредитного портфеля. Тобто кожен місяць плюс мільярд, мільярд 200, мільярд 300. Ми за них платимо, і ми не бачимо, куди їх можна швидко вложити. Отсюда ми будемо, звісно, знижувати ціну. Найшвидшими темпами дешевшатимуть короткострокові гривневі депозити та вклади на вимогу. Натомість кредити стануть доступнішими.